Сім кольорів дитинства. У Полтаві вже розпочали проводити заходи до Міжнародного дня захисту дітей. З нагоди свята у Петровському парку відбулася розважально-ігрова програма для дітлахів із пришкільного табору Полтавської школи номер 22. Її організували полтавські бібліотекарі, рятувальники, громадські активісти. Розпочалися вже літні канікули, це організація змістовного дозвілля дітей, популяризація бібліотеки, книги та читання. Малюки у командах виконували завдання пізнавального квесту, долали смугу перешкод, відповідали на запитання вікторини із різних тем. А також дізналися про правила безпеки під час канікул і навіть примірили форму рятувальників та вогнеборців. Діти завжди в захваті, вони дуже полюбляють нас одягати цей бойовий одяг, дуже цікаво, особливо пожежного шолом. Хоч вони кажуть, тяжкий, але нам дуже цікаво.